салоні. В зв'язку з цим є деякі правила, про які нам пізніше розповість пані Наталія. Зараз невеличка інформація про те, ми не хотіли повністю розкривати маршрут, як ми будемо рухатися. Отже, маршрут приблизно такий. Звідси для того, щоб нам виїхати, нам треба буде приїхати до Кола на перехресті з вулицею Пирогова. Там розвертаємося, повертаємося, піднімаємося по вулиці по проспекту Юності до Келецької. Далі рухаємося по Келецькій, по Пирогова, на перехресті на урожай Пирогова, по Пирогова до Універмага. Піднімаємося по Хмельницькому шосе на Першотравневу, Першотравневою повертаємо на Київський міст, потім по вулиці Київській рухаємося до проспекту Коцюбинського. По проспекту Коцюбинського піднімаємося до будинку офіцерів, там повертаємо на 50-річчя, далі Фрунзе, далі знову ж таки вертаємося через Київський міст і направляємося по Першотравневі, Лесі Українки до обласного ДАІ. Там ставимо машини на стоянки. Увага, біля обласного ДАІ там жовта лінія вздовж тротуара. Там зупинка заборонена. Машини ставимо на стоянку. Або там можна поставити далі трішечки по вулиці Ботанічної біля лісопарку. Біля обласного ДАІ невеличкі. Ми не планували щось дуже занудне і дуже довге. Невеличкий мітинг на 5-10 хвилин. Хто хоче виступити, той матиме можливість сказати кілька слів. Приймаємо звернення до наших шановних даїшників, до дуже шановних даїшників. І далі завершення нашої сьогоднішньої акції. Зараз невеличкий спектакль по руху в колонію.